Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття виставки картин у Дніпрі, присвячений 10-річчю окупації Криму. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Борбело. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, ця виставка має назву «Крим. 10 років надії» і це чергова частина вашого великого культурологічного проєкту. Знаємо, що започаткували ви його ще давно. Розкажіть, з чого саме він почався і коли? Ну так, для мене це навіть, можу сказати, 11 років, тому що я його ще починав в січні 2013 року, коли ще якби там особливо якби не було зрозуміло, що відбудеться далі, але якби подорожуючи, да, і бачачи там настрої, які там відбуваються, ну, мене вже, мабуть, десь закладались якісь такі думки, що саме так воно десь і має статися. А от, тобто з самого початку, я завжди кажу, що цей проєкт задумався як просто такий, якби романтичний, ліричний, тобто це мої якісь подорожі, мої якісь там з друзями ці походи, ночівля у всіх цих місцях там цікавих, да, і от захотілося зробити таку серію якби незвичного Криму, якби, тому що його всі звикли малювати якимось сонячним, море завжди ось, а в мене навпаки, якби виходить, що така романтична ніч при повному місячному сяйві і, власне, історичний такий проєкт. Ось. Тобто почали роботу ви над цим проєктом ще до окупації Криму. Не знаю, що так дійсно і може бути, але вже ці настрої спостерігалися. Так, ви так, це коли бачили. Відбулася анексія, дійсно, якби на роботи стали зовсім по-іншому дивитися і казати, ти щось знову там. Щось знали. Щось знав знову таки, да, да. Пане Сергію, загальна мета вашого такого великого культурологічного проєкту зараз? Ну, от, власне, те, що я почав говорити, тобто це якби вивчення нашої історії і постійне нагадування про цю проблему, яка існує. Я, можна сказати, ну, мабуть, там єдиний, да, там художник, який постійно якби цю тему підіймає протягом цих всіх років і постійно над ній працює, якби тільки над цією темою. Навіть у мене там відкриття було в Києві, там запитували, там, а ти щось інше малюєш? Я кажу, я вже й не пам'ятаю. Бо так вже хочеться цієї деокупації, так, і так, повернення Криму дійсно так, до України. Скільки вже етапів проєкту було втілено за ці роки у життя? Розкажіть про кожен, де саме презентували ці картини, які вони були. Ну, тобто, починалося все, власне, з зображень пам'яток збережених кримських. От потім був такий етап трошки печерний, можна сказати, тобто це були інтер'єри печер. От зараз знову йде таке повернення якби до, знову ж таки, пам'яток, але тут сама ідея така, якби і, ну, пісень, да, тобто там лірика, тут не мають бути якісь більш такі абстрактні роботи, все-таки має бути щось конкретне, тому таке трохи повернення йде назад. Скільки загалом творів нараховується в рамках даного проєкту, які вони? Це 14 творів представлені будуть. От, і якби, ну, основна ж відмінність від попередніх – це те, що на них додатково зображені ще слова кримсько-татарських народних пісень з альбому «Джамали Керим». Да, так співпало. У мене там були якби спроби зробити це раніше, але так масово, от, власне, після виходу цього альбому захотілося такий, якби надихнуло, так? Надихнуло, так. І виходить, що я подав заявку на стипендію УКФ, угу, Українського культурного фонду, і от за їх підтримки це і реалізується зараз. Давайте поглянемо на екран, так, прокоментуйте, що зображено. Так, ну це якби медресе, да, в старому Криму, а от залишки мечеті одної зі старіших в Криму. А от, ну і власне з лівої сторони ми бачимо якби слова пісні. Да, це вид на Качикальйон з Алімової балки,
А це взагалі така захоплююча. Я не один раз повертаюся до цього, власне, пейзажу, тому що він дійсно, хто бачив, той мене зрозуміє. Коли ти підіймаєшся нагору, і перед тобою цей простір такий відкривається. І там слова пісні «Алім», якраз про такого собі кримсько-татарського Робін Гуда. Да, ну це, мабуть, багатьом ще, якби хто пам'ятає, це Зубці, да, і Петрі. І все виконано в, ну, в ніч, так? На всіх картинах темні такі кольори, це все як ніч ніби зображено. Да, ну вони всі різні. Всі різні. Тобто, коли ми людям кажемо, що там тільки ніч, людина одразу собі уявляє, що там 14 чорних картин, і я не піду на них дивитися, зачем мені це треба, так. Це якась печаль і горе, а насправді ні. Але дійсно спостерігаються всі відтінки і настрої так. Криму зараз так, і в той так, час, так. І це все видно. Як працювали над цими роботами? Скільки це часу? От одну, припустимо, картину, можливо, якась робота для вас була найскладнішою? Ну, тут стислі терміни, вони якби там має завершитись проєкт от в середині жовтня цього місяця, тому якби там було заплановано дві виставки, одна в Києві вже відбулася. Оце відбудеться в Дніпрі. Над проєктом загалом десь я виходить, що працював 3 місяці. От для мене це 14 робіт за 3 місяці. Так, для мене це дуже швидко. Ну, для інших художників, можливо, це якби абсолютно посильне таке завдання, але оскільки я, ну, як сказати, маю якусь іншу постійну роботу, да. От, тому треба було знаходити час на це, але я думаю, що все встигли, все вийшло, якби я буду дуже радий відгукам. Саме у Києві, коли ви представили цю виставку, розкажіть, яка була реакція, який фідбек отримали, як все пройшло? Чудово пройшло. Дякую Музею національного декоративного мистецтва України за те, що прийняли цей проєкт. От, ми, власне, домовлялися з ними ще до цього, можна сказати, там був би там цей проєкт під егідою УКФ, або я б його зробив би сам, але воно відбулося однозначно. От, але так сталося, що, власне, як сталося, от, тому ми навіть змогли видати каталог, я, правда, так поспішав до вас, що забув його взяти, але я думаю, якщо там буде знімальна група, да, колись знімати, приїде вживу це все, то я обов'язково подарую кілька каталогів. Да. Відвідувачі виставки спілкувались з вами, як з автором, щось питали, чимось цікавились, можливо? Звісно, так. Всі підходять, кажуть, що так само, якби там ностальгують, можна сказати, за цими місцями, всі пам'ятають і кажуть, о, я там був, а я пам'ятаю це, а я пам'ятаю це, а отам ото, а отам ото, якби, тобто, і навіть, ну, всі співробітники музею там, і від, грубо кажучи, там, охоронців до, там, до глядачів всі підходили, якби, ця тема дуже хвилює, турбує, як відвідувачів, от, і працівників музеїв теж. Тому Крим наша, душа так. Наша з ними, всі ми переживаємо так за його долю. Так. Ви зазначили, що можна буде побачити і почути картини з інтегрованими текстами кримсько-татарських пісень з музичного альбому «Джамали». Як це саме буде відбуватись, як це технічно виконано, що саме побачать люди? Ну, тобто, окрім, звісно, картин, да, які ми вже анонсували трошки, і тих текстів кримсько-татарських пісень, які на них зображені разом з пейзажами півострова, а поряд буде знаходитись невеличкий плеєр з навушниками, і, тобто, можна буде підійти і послухати цю пісню, відчути цей зв'язок, цю атмосферу. Самостійно ви втілювали це в життя, чи, можливо, хтось допомагав? Самостійно втілював, да. Да. Я не скажу, що це якась там супер, якби там я це вигадав, можливо, там от, але ця ідея дуже, от вже по досвіду київському, вона дуже заходить людям, і вони прям запитують, як там, ну, таке реалізувалося, і дуже дійсно цікаво. Не просто вже подивитися на картину, а додати. Це, власне, теж таке у мене. Ніколи всі виставки одна від одної відрізнялися. Тобто там на якійсь ми робили там туман навіть штучний, якісь там звуки цикад.
От, на інших там якась капала вода, як наче в печерах. Не один раз ми з театром Герц відкривали виставки, тобто перформанси влаштовували. І, ну, якби не одна презентація, яка відбувалася, вона не була схожа на іншу. Тобто навіть роботи, якби, ну, вони могли додаватися нові, але ніколи ті самі роботи там по два рази самостійно не виставлялися. От. Тому і тут, я сподіваюся, буде цікава виставка, невеличка, така камерна, домашня. Да, я думаю, що всім сподобається. Але можна буде картини не лише побачити, а й почути, так, і відчути той настрій, який переданий саме на них, так, на цих роботах. Щоб там звучали пісні саме Джамали, це потрібно було якийсь дозвіл Джамали брати? Чи ми, можливо, спілкувалися безпосередньо з нею? Я спілкувався безпосередньо з її агентом і за сумісництвом чоловіком, або навпаки, чоловіком за сумісництвом агентом. А от, тобто, ну, мені сказали, що, звісно, на народні пісні якби дозвіл не потрібен, тому що це народні пісні, от їх можна використовувати. А от стосовно музики, тобто звертався до компанії, якій належить, да, ліцензія якби на них, тобто коли там у нас музиканти випускають якийсь альбом, вони свої права якби там продають, так, чи передають, чи віддають там в компанію, яка ними потім якби розпоряджається. Да, якби, от. І, власне, я тоді дзвонив їм, з ними домовлявся, там треба було якби свої гроші якісь заплатити, тому що такі речі, вони ні в які гранти вони ніколи не вписуються. От. І отримав дозвіл на це. В цьому Український культурний фонд підтримав вас? Ну, я ж кажу, що якби в цьому виходить, якби, ну, це загальна практика, навіть в світових якихось грантових програмах, тобто ці роялті, це якби окрема історія. Да, це окрема історія, і це кожен якби сам від своїх грошей має заплатити, тому що це, ну, такі правила. То так, да, такі правила. Пане Сергію, яке майбутнє в цієї виставки, в цих картин, де вони надалі будуть зберігатись після того, як буде представлено цей музей? Я думаю, будуть далі кудись мандрувати. Подивимось, я зараз завершу цей етап, і далі будуть пропозиції якихось від інших музеїв, галереї, буду їх розглядати, або сам буду подавати кудись запрос на... Було б добре, щоб цю виставку побачили в інших містах дійсно України, адже за Кримом сумує кожне місто, впевнені, так, України. Так. Я абсолютно не проти відкрити до пропозицій. Пане Сергію, де ж, коли та у котрій планується відкриття виставки, адже знаємо, що воно буде закритим, тож коли саме відвідувачі зможуть побачити ваші роботи? З завтрашнього дня, тобто з 21-го числа, можна буде відвідувати цю виставку. От не буде якби там скупчення народу, якогось відкриття великого, щоб, ну, зараз такі часи, ви самі розумієте, тому якби з метою безпеки, просто, так. Да, за графіком роботи музею можна приходити і спостерігати. Чи безкоштовне відвідування? Ну, там якби вхід на поверх, угу, сплачується, да. Що побажаєте відвідувачам? Просто прийти і насолодитися, надихнутися по, знову ж таки, досвіду там попередніх презентацій, да, експозицій. Там люди казали, що там можна медитувати навіть, там, ну, дивитися на це все. А от тут взагалі такий формат камерний, тому якби ми там спеціально зробимо якісь місця для сидіння, і можна буде дійсно зайти просто відпочити. Хтось згадає, хтось може там якусь навіть пустить сльозу, як це вже от було. Зараз ми під час монтажу, да, вже заходили якби там співробітники наші, і трошки там пробивало на сльози. А от тому якби так. Виставка емоційна, так пронизана цими емоціями. Дякую, бажаємо всім надихнутися, дійсно, і з нетерпінням чекаємо повернення деокупації Криму. Нагадуємо, сьогодні говорили про відкриття виставки картин у Дніпрі, присвячений 10-річчю окупації Криму. В гостях нашої студії був заступник директора Дніпровського художнього музею Сергій Бурбело. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кріянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.